Управління капітального будівництва на сьогоднішній день будівлю не лишає без нагляду. І ці опади, які зараз попереднім підрядником були порушення покрівля, і зараз знайшли будівельну організацію, яка виконає першочергові протиаварійні, щоб від осадків закрити. Тобі ж ми дивимося і слідкуємо, і я думаю, що до кінця цієї неділі будуть виконані першочергові протиаварійні роботи по покрівлі за рахунок будівельної організації, а не за бюджета добровільних фінансування. На теперішній час з попереднім підрядником виконані і договірні обов'язки вже завершені, терміни вийшли свої на проведення робіт. Управлінням капітального будівництва в процесі роботи були виявлені додаткові роботи, які пов'язані з підсиленням. І в попередньому проєкту не передбачені були з підсиленням фундаментних, котрі виникли під час виконання робіт. Також були по-новому вивчені необхідні роботи покрівлі. Виходячи з цього, управління провело додаткову проєктування. Зараз проєкт знаходиться в експертизі. Сьогодні, завтра виходить з експертизи з експертним звітом. Згідно термінів будуть проведені додаткові торги на закупку цих робіт, виявлений та підрядна організація, яка буде їх виконувати, заключиться договір і будуть виконуватися, продовжуються роботи.